Питання офіційного пляжу у місті Мукачеві – болюче питання для багатьох містян. Створення достойного місця для відпочинку вже неодноразово обговорювало в Мукачевській міській раді. У лютому на сторінці Мукачево Лайф у Фейсбуці Олег Казибрід повідомив про подану пропозицію щодо відновлення міського пляжу. Вчора на сесії міськради ми подали пропозицію по відновленню Мукачевського міського пляжу на набережній Латориці біля парку імені Андрія Кузьменка. Всі ми добре знаємо, що раніше на цьому місці вдало функціонував міський пляж. До питання відпочинкової зони повернулися знову у березні. На сторінці Мукачево Лайф оприлюднили коментар з цього приводу Мукачевського міського голови. Ми сьогодні ініціювали, дали доручення, щоб в Мукачеві створити відпочинкову зону. Розкажіть, будь ласка, де вона буде знаходитися? Це місце, де знаходиться історично, вздовж парку імені Кузьменка вже на сьогоднішній день. Облаштувати рекреаційну зону фактично. Там вже декілька років діє волейбольний майданчик. Можна ще додати різні, чи то для заняття спортом споруди, чи то для відпочинку, тобто лавиці, бесідки і так далі. Тобто ОНГ має вивчити дане питання вже і почати виконувати, тому що кошти передбачені в фінансуванні комунального підприємства, тобто вони вже можуть це зробити без додаткового заходу. І от нарешті у кінці червня на міському пляжі з'явилися натяки на його оновлення. Та поруч із тим з'являється нова проблема, яка стосується не тільки відпочинку, але й здоров'я мукачевців. Через забруднену воду чимало містян вже давно відмовилися від відпочинку на Латориці. Небезпечно, річка грязна, її не прочищають, пляжів нема. Ні, не купаюсь. Підозри людей не безпідставні. Це підтвердили у Міністерстві охорони здоров'я України. У Центрі громадського здоров'я при Міністерстві охорони здоров'я України з 15 по 21 червня було проведено дослідження якості води на водоймах, які використовуються під пляжі. На превеликий жаль, на сьогоднішній день 96 українських пляжів вважаються небезпечними. Відтак, на Закарпатті небезпечними вважають 6 пляжів. Це село Ворочеве Перечинського району, місце для купання Дичка, річка Уж. Перечин – місце для купання Залив, також річка Уж. Та найбільше небезпечних пляжів знаходяться на річці Латориця у Мукачеві, вулиця Окружна, вулиця Валенберга, парк Перемоги та район Монастиря. Якість води у межах цих пляжів не відповідає стандарту мікробного забруднення за індексом ЛКП, тобто лактопозитивні кишкові палички, а відповідно купатися тут небезпечно. Рівень лактопозитивних кишкових паличок у цих районах перевищує норму у 5-6 разів. Серед імовірних наслідків купання у такій воді можуть бути кишково-шлункові розлади, діарея, гастроентерит, а в окремих випадках, особливо у дітей, менінгіт. Ця хвороба дуже небезпечна, адже мова йде про запалення м'якої мозкової оболонки, що покриває головний мозок людини і спинний мозок. Запалення можуть спричинити віруси, бактерії або інші мікроорганізми. Пан Олександр та пан Ігор приїхали зі Львова. Почувши від нас про небезпеку у воді, реагують по-різному. Так ми завжди так купаємося, ми рибу ловимо, ми хробака там насаджуємо, потім їмо. Тут все нормально, я думаю. Сказати так, що вас то було аж така вже ситуація? Ні, не думаю. Якщо я медицині довіряю, якщо вони кажуть, що то дійсно небезпека для здоров'я, по-перше, себе шкода, а потім я ж, якщо буду, наприклад, носієм тої хвороби, то очевидно, що ні. Ну, або то треба привести до якихось стандартів, тоді будемо купатися задоволенням. Взагалі Мукачево – прекрасне місто. От ми тільки що йшли про то, говорили. Незалежно від палочки, якої треба позбутися, безумовно. Місцеві ж дітлахи купатися у річці полюбляють. Кажуть, літом іншого вибору просто не мають. Да, ми купаємося у річці і поки що нічого з нами не сталося. І думаємо, що все безпечна річка. Ні, купатися може, і багато дітей купаються, крім нас. Можна різні хвороби підхватити у річці. Ну, трішки спиняє, але більше нікуди. Більше нема де купатися, то тут лише. Про те, що у воді є перевищення норми лактопозитивних кишкових паличок, відповідні органи повинні повідомляти, встановлюючи попереджувальні таблички. А от купатися у такій воді чи ні, нехай вирішує кожен особисто.